Режим перемир'я не працює. Це мусив визнати і президент України Петро Порошенко в інтерв'ю німецькій газеті «Bild». За час перемир'я, за його словами, ми втратили 68 вояків. За сьогоднішню ніч бойовики 7 разів накривали вогнем з важких мінометів українські позиції під Широкинем. Такі 120-міліметрові міномети мали відвести з лінії зіткнення згідно з мінськими домовленостями. Утім, проросійські найманці і далі режим тиші відзначають канонадою з усіх калібрів. Одразу 16 мін потрапили до окопів наших вояків під селищем Бердянське. А щоб стріляти можна було влучніше, активно використовують безпілотники. Над сектором М упродовж доби українські військові засікли аж 6 ворожих апаратів. Проти нас знаходиться, скажімо, з тої сторони Кантемировская танковая бригада. В каком количестве? Ну, скажем, в пределах они разбросаны. От Новоазовска туда, в сторону Октября, их порядка, ну, где-то 36-40 танков. Это так вот, то, что очевидно, так уже БТРы, БМП, КАМАЗы. Здесь под Новоазовском, допустим, было замечено 3 КАМАЗа с военнослужащими. В районе Октября, ну, вот, в позициях Октября, там, Заиченко на порядка 17 КАМАЗов. Была тоже как бы такая тревога у нас в момент, когда объявили, что движется колонна с Новоазовска. Впереди был танк, и там что-то около 20 машин, что ли, шло. Нас всех подняли на ноги, мы разогрели танк, все как положено, были готовы. Ну, потом дали отбой, видимо, что противник тоже понял, что его как бы заметили, эта колонна остановилась. Мабуть, есть наводчики, которые працюють, чи вже добре пристрілені цілі. Ви розумієте, що тут поле, яке вже було до цього пристріляне, тому і ведуть обстріл. Ну, накоплюють сили вони і нас провоцирують на ці дії, на обстріли.